Hello, friendly, з вами Денис Френлі. Що ж, так як я обіцяв, 11 жовтня, тобто сьогодні, я знімаю народ реакцію на оці кільця, що ми реагували пару днів назад. Ми реагували зі смаком бекону, зі смаком сиру. Сьогодні у нас кальмар. Кальмар, так, краб, не кальмар, а краб. Тому будемо реагувати, і що? Що? Ну, коротше, поїхали до заставки. Денис Френлі реагує, Денис Френлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... значить, кукурузяні солені зі смаком краба, кільця. Кільця, кільця, кільця. Почитаємо коментарі. Цей раз телефону нема, один записав коментар. Все-таки є один коментар вчора під роликом на озері. Давайте почитаємо. Прокоментував, бачите. Ну, то ще вчора, ну... Ні, то сьогодні. Прокоментував Джек Норріс. Більше не їдь на це озеро, а то чоловік забере твою камеру. Ну... Наступний раз може забрати, так, бо самі розумієте, таку ситуацію попав, я забув, що війна, ну, що, типа, через війну ти не можеш знімати всякі місця, бо це, по-перше, приватна власність, а по-друге, треба дозвіл мати на зйомку, а я, дурний, забув, і так вийшло. Ну, наступний раз, або я буду їхати ще на то озеро, питаюся, або не знімаю ти її, я вже, скоріше, всього, туди вже їхати не буду, але цей... Знаєте, якби я якраз поїхав 10 жовтня, тобто вчора, познімати на тому озері, а не в суботу, може би нічого би не було, бо нікого в робочі дні з людей, я думаю, там немає. А у вихідні самі, розумієте, хочуть приїхати, хочуть відпочити, шашлики всякі посмажити, а у робочий день їх би не було. Так що я трохи програв, що знімав у суботу, розумієте, 8-го. А якби познімав вчора, то би було, ну розумієте. Ну, може я і бути неправий, але все-таки... Тепер, що я хотів би сказати на рахунок шортів. Давайте так, я познімаю ще на своєму каналі шорти. Давайте так, до 13 жовтня. 13 жовтня ми, думаю, у мене завжди термін, що наберуться переди, ще 2 дні. Ну, за 2 дні у мене було вже набиралися переди. Тобто, дивіться, 10 жовтня завчора. Поки що ніяких передів на цьому каналі за шортів немає. Я даю термін до 13, 2 дні я ще даю. Сьогодні, завтра. 13 я дивлюся, якщо жодного переліду не появилося за 10 жовтня, я тупо залишаю шорти. Переходжу на інший канал, просто я ще даю 2 дні. Бо я знаю, що термін за 2 дні у мене ще було, що ще набиралося. Якщо 2 дні проходить і вже немає, значить нема що знімати. Нема що вже знімати на цей канал, YouTube не хоче тупо мене рекомендувати. Тому треба переходити на інші канали. Тому такі справи. Я і так, напевно, познімаюся. Ні. Ну, хай буде з 13-го, з 13-го. А вже... Ще сьогодні познімаю, але то навряд чи буду це, навряд чи це мені щось допоможе, хто мене вже взагалі не набирається. Але ще попробуємо, ще це українська пісня. Пісні є ще деякі познімаю під українські, може залетить, не знаю. Все, поїхали реагувати. Пам'ятаєте оці призи? Ну, це вже нам не цікаво, вже це говорилося. 3 купона, а тут 7. Ще би 2 і... рюкзак. Це ясно, по-перше, пройшла акція, по-друге... Навряд чи ти виграєш. Все, поїхали. О, крабик. О, дивіться, який класний крабик. Хочу познімати. Дивіться. Бачите, якийсь такий рожевий. Ну, дайте вам скрушу. Бачите, якийсь такий... Оце такий рожевий. Чекайте, я хотів показати вам. Ну, коротше, оцей, дивіться. Бачите, якісь такі спеціями всякими. Давайте реагуємо. Реагуємо? Реагуємо. Жалко, що активу немає, але думаю, коментарі будуть. Ну, що зробиш? Що зробиш? 15 тисяч мені вже не бачите. 8 балів. Блін, знову, блін, розсипав. Достали. Того разу не упав. Тепер 2, блін. Достали, придурки, дебільні ідіоти. Падай, ти падай. Блін, знову упав, сука, блін. Лиш підняв, знову упав. Зараз підсунувся так, що вже не відсунувся. Достали. Все-таки треба відсунутися, аби ви мене бачили. Давайте їсти. Без приправи знову 7, тепер з приправою. З приправою 8. Без приправи чомусь 7, ну таке собі.
Я ще, знаєте що, хотів сказати. Зараз. Не доїм. Я приїхав, добре, що вчасно приїхав. Я б виїхав 8:30 година, щоб, бо зараз я 9:30 знімаю, 10 у мене завдання якісь там свої, і в 11 годині цей ролик загружаю. І дивіться, я приїхав той во. Я приїхав 9, ну десь до 9, майже вже до 9 там було. Походу вже 9 були, і зразу почалася повітряна тривога. І вони сказали, вибачайте, ми закриваємося. Я кажу, я швиденько беру пачку, бо я думаю, я ціле місто об'їхав, щоб цю пачку взяти, тут повітряна тривога. Я ж не буду коли чекати, вони ж закрилися, бо вони закриваються під час тривоги. І я кажу, я швиденько, їм не дозволила. І я взяв одну пачку, думаю, дві не беру. Ну бо що, так, хімія, хоча це не дуже сильно приправчиста. Бо бачите, не, тут рідко, що попадається з приправою, бачите. Але одної пачки та й достатньо, крап це таке. Ну, коротше, достатньо нам однієї пачки, так що все. Ого! А зараз дуже приправчість там є. Ну, добре. Дивіться, яка супер приправчиста. Ну давайте. Вісім балів, класно. А це супер приправчиста. Попала супер приправчиста. Жалко, що нема тепер активу, перегляду нема. Нічим я помогти сам собі не можу. Тільки ви можете мені помогти. Тому таке справи. Ну, смачно. Вирішив познімати у своїй кімнаті знову, через те, що я знімаю зранку. А зранку тут краще освітлення, ніж у кухні. Тому завжди зранку, як буде сонце, я буду знімати тут. Тепер ви вже знаєте. Все-таки тут краще освітлення. У мене ще ось, ще небагато. Я їм. Більше смаків нових тут нема, там три були. Бекон, сир і краб. Так що все, треба було. Я б хотів більше справжнього краба поїсти, ніж кукурудзяні кільця. Краб-скарб. Ха. Це лише одна попалася супер приправчаста. Це всі решта ні. Нема особи приправи. А, пальчики нагадали. Нагадав, давайте. Раз, два, три, чотири. Смішно. Але щось
Болять м'язи. Ой, не попав. Ну цей палець не йде, воно падає на землю. О, попав. Тут я вже не ставлю. Добре, їмо. Рахуємо разом. Раз. Два. Три. Шесть. П'ять. Продовжуємо грати разом. Ну тут деякі не лізуть. Ну трохи лізуть, але не особо. Так. І так. Ну тут не лізе щось. Бачите, щось не лізе. Да блін, хай буде так. Дальше доїдаємо. Добре, що я встиг. Я раді цього їхав, тут повітряна тривога. Добре, що встиг. Бо якби мене швидше закрило це, я би програв. Коротше, ще два дні. 11-12. Якщо я 13 жовтня дивлюся і немає перегляду на шортах, як за 11-12 число, так і за 10, перехожу на інший канал. Та то я і так, напевно, сьогодні перейду і вже на інший канал. Тут познімаю, там познімаю. Але тут ще, знаєте, трошки ще два дні дам термін до суто цим відео, які я вчора загрузив. Тому такі справи. Це остання приправ, чисто. З приправами. Там ще кришки, але добре. Так, о, кришки. Треба все на долоню. Уже завершую. Хотів залишки ще трошки з'їсти. Бо в залишках є приправа, тут майже нема. Ой, некрасиво, так? Добре. Зараз ви скажете, тут все одно видно. Ну, надіюсь, не видно. А, до 10 березня 23-го. Ясно, зрозуміло. У мене ще дотепер ті пачки лишилися з беконом і сиром. Я їх не викидаю, потім викину. Я сказав, що на 20 тисяч викину сміття. Походу, я ніколи його не викину, бо 20 тисяч підписників мені вже точно не бачите. Ну, актив упав, що я зроблю? На жаль, актив упав. Все, друзі, на цьому все. Ось таке було відео. Сподобалось, пишіть коментарі. Ну, розумієте, або пробуємо ще під цим броликом. Пишіть ще раз, питаюся тисячний раз у вас. Чи ви самі ставите у мене лайки, чи... чи ви справді не ставите лайки, Ютуб не показує лайки. Чи ви ставите лайки всі, а Ютуб списує? Дайте мені знати в коментарях, пишіть. І підписуємось на канал, не знаю, що це поможе. Чи наберемо ті 15 тисяч, напевно, не наберемо. Ну, попробуйте. З вами був Денис Прайні, дякую всім за перегляд, всім пока. Бувайте. Так, ось такий, давайте ще раз нагадаємо, ось такий телефон, можна, ну, труреля, це не виграємо. Ось такі були кільця, сподобалось, молодець. Коротше, ось такі були кільця. Давайте нагадаємо першу. Спочатку було зі смаком бекону, потім було
Чекайте, де потім? А, во. Потім було зі смаком сира, ось сирна. Сир. І остання пачка краб. Все, всі смаки попробували. Дякую за перегляд. Бувайте, друзі. Все, найкращого.